Напередодні річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну з візитом братерської солідарності прибули представники католицького єпископату Бельгії. Чотириденне перебування в Україні вони розпочали із зустрічі з отцем і главою Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом у його резиденції в Києві. 22 лютого делегація відвідала Ірпінь та Бучу, зокрема місця поховань захисників України та жертв російської агресії. For us, the main purpose is a sign of sympathy and solidarity with the churches and the people in Ukraine. We are bishops, we do not have political or military power, but we wanted to come here just to say we are on your side. We know about the terrible things that are happening here, and by our visit, the purpose is to give a sign of closeness and solidarity. I'm not from my own person here, but I'm a representative of the church in Belgium and people of goodwill. So it's important to be present and to give a sign of solidarity. That's what I saw also in the car, all those cars destructed, the civilians who died. It is terrible to see that cars that are now totally in ruin, but people who made a picture of a flower, something green, something hopefully, and that is so important. War cannot be a solution, a new future, and brotherhood is the only way to get out of this catastrophe. У складі делегації до України прибули єпископ Брюсселю владика Жан Кукерольс, єпископ Ганта владика Лоде Венгеке, єпископ Брюге владика Лоде Артс, єпископ Антверпена владика Йоган Боні. Їх супроводжують апостольський адміністратор Праської єпархії Української греко-католицької церкви владика Гліб Лончина, керівник єпископського бюро Праської єпархії пан Цегулен Миколенко та єпископський вікарій Праської єпархії у Бельгії отець Іван Данжевський. Ми з владиками з Бельгії відвідуємо ці місця. Ну, то для нас є знане, тому що це наш народ, а для них це корисно все побачити, бо вони потім повернуться до своїх країн і будуть своїм священникам і вірним оповідати, що вони тут побачили, що все, що вони почули, людські історії і драми людського життя. Єпископський вікарій Праської єпархії у Бельгії отець Іван Данчевський зазначив, що до Бельгії прибуло 55 тисяч українських біженців, з них 1500 до міста Гента, де він душпастирює. Від початку повномасштабного вторгнення бельгійська держава, як і бельгійські родини, прийняли велике число українських біженців. Понад 55 тисяч біженців зараз проживає у Бельгії. І, очевидно, Бельгійська католицька церква стала таким центром допомоги, гуманітарної допомоги для України, але також для організації парафій, громад нашої Української греко-католицької церкви, і також центрів, де наші біженці можуть, наприклад, отримати чи продукти, чи інформацію, чи їжу. У планах єпископів подорож до Львова, де відвідують Український католицький університет, гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла, Римо-католицьку катедру Успіння Пресвятої Богородиці і Львівську духовну семінарію Святого Духа.